справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі каналу ТВ4 «Тернопільська погода» і я, її ведучий Юрій Юськів. 10 березня свій 80-й день народження відзначає без перебільшення людина-легенда. А кількість жартів про нього повністю відповідає величі його персони, адже це Чак Норріс. Подейкують, що саме він придумав не озиратись на вибухи позад нього в кадрі, і саме його погляд встановлює справжній закон і порядок. Але якщо без жартів, то він пройшов шлях від хлопця, який разом із мамою та братами жив у фургоні у повних злиднях до зірки світового масштабу. Тим самим показуючи нам, що все можливо. Тож якою має бути погода в Тернополі та Тернопільській області 10 березня, вже за мить розкажуть тернополяни. Погода по області, небо буде вкрите хмарами весь день. Можливий туман, вітер помірений, температура вночі від 1 до 6 тепла в день, від 5 до 10 градусів вище нуля. Зранку до самого вечора у Тернополі небо буде вкрите хмарами. Ввечері, можливо, пройде дощ. Вітер помірний. Температура вночі від 3 до 5 тепла. В день 6-8 градусів вище нуля. Такою, за прогнозами синоптиків, має бути погода в Тернополі та Тернопільській області 10 березня. Настирливість та щоденна праця допоможе сягнути тих вершин, які нам, можливо, навіть і не снилися. Принаймні, цього нас вчить історія Чака Норріса. На цьому випуск тернопільської погоди добігає кінця. Побачимось! Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».